Всім привіт, дорогі друзі, небо агой, дразі пшатале. Сьогодні ми знову, вчергове, вивчаємо чеську мову в контексті боротьби зі суржиком. Так, друзі, у нас сьогодні нове слово взяти із життя мешканців Західної України. І сьогодні я почув таку фразу зі словом, яке надзвичайно частотне у мовленні українців. Його навіть вживають вчителі української мови, на жаль, друзі. Спілкуючись на перерві з учнями, якщо ще на уроці вони собі не дозволяють сказати слово «тоже», так, то вже на перерві вони можуть його вільно вживати, за сумління зовсім не турбуючись. На жаль, друзі. Оскільки теж це не є українське слово, хоча воно так прижилося вже у нас, це є російське слово. А у нас є два чудових слова, це є також і теж, друзі. І ними треба послуговуватись. Цим самим ми себе виокремимо від носіїв російської мови. Це нормально, оскільки словаки себе словом теж виокремлюють, в порівнянні із носіями чеської мови, які вживають твердо це слово, як і українці. Теж – це менш частотне слово, а таке – більш частотне слово, друзі. Ну, хто вивчає чеську мову або переглядає мої ролики, той міг уже бачити десь у вжитку це слово. Отже, друзі, теж не є українським словом. Також – теж. Теж російське слово. Теж словацькою, таке або теж чеською. Ну і як звучала фраза або речення? Мав я ситуацію, молода дівчина йшла, теж знову ж таки розмовляла по телефону, оскільки зараз всі розмовляють, йдучи кудись. Ну і вона сказала, я маю теж свою думку щодо цього. Я маю теж свою думку щодо цього. Ну, а правильно, українка би мала сказати, я не знаю, я маю теж свою думку щодо цього. Ну, чому я підкреслив, друже, слово «щодо», воно дуже цікаве, так? Ми зараз торкнемося легенько його, так? Але нас цікавить слово «теж». Ну, можливо, треба було підкреслити, забув, даруйте. Ну, а російською буде «я не знаю», у мене теж своє мнення на этот счет. Теж своє мнення. Ну, і це природньо для російської мови, і так всі росіяни будуть казати від Владивостока аж до острова Гвінея-Папуа. Так? Без перебільшення, друзі. Бо росіяни гарно послуговуються своєю мовою. Ось. А українці чомусь не так гарно, скажімо. Ну, а словаки скажуть, я не вім. Я мам теж свій назор в очі тому. Теж свій назор, м'яко. Тоді як чехи скажуть, я не вім, я мам таке свій назор в очі тому. Таке. Словацькою теж, українською теж, і російською теж. Ну, а тепер стосовно слова «щодо», друзі. Ну, це є такий прийменник, так, в українській мові. Щодо, стосовно, по відношенню до цього. І працює він в родовому відмінку, так? Тоді як прийменник не були предложка в чеській мові і словацькій. В словацькій «вочі тому», в чеській мові «вучі тому», бачите? Маленька відмінність. Працює у давальному відмінку. Ну, хто вивчає чеську мову за допомогою курсу, чеська мова легко для початкового і середнього рівня, той знає більш широко. Там ці питання є висвітлені. Ну, але щоб ви звернули увагу, що такий прийменник дуже часто вживають чехи. Щодо буде в очі словацькою і в очі тому. Ну, ось і все, друзі. Тобто вивчили ми сьогодні нові слова. Давайте повторимо. Пам'ятаємо, що це є частки стверджувальні, теж також, так, частіце, чищення українською, теж також, російською теж, словацькою теж, м'яко, так,
Польською, до речі, теж. Теж. От так твердо, як і українською. І чеською таке, і теж. Ну ось і все. А тепер знову ж таки звертаємося до наших розумних мужів. Сьогодні у нас Володимир Сосюра. Така частина вірша. Так? Чудово звучить воно. Яке прекрасне рідне слово. Воно не світ, а всі світи. Гарно. Ну, а чеською воно би звучало так. Як красне є то родне слово, нині то світ, але й соушехне світи. Прекрасно, друзі. Отже, наступного разу у нас далі продовження граматики, якісь цікаві нюанси чеської мови. Слідкуйте за каналом. А я вам, як завжди, кажу, на все добре. Мнійте се гезькі, насхледанов.